Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ, але сьогодні не в студії нашого телеканалу, а на кращому гірськолижньому курорті Буковель. Ми відверто говоримо з народним депутатом України і тепер вже кандидатом в президенти від Українського об'єднання патріотів «Укров» Олександром Шевченком. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю, вітаю, друзі. І хочу подякувати, що ви за перший раз запросили до Сум. Відповідно, як нормальний мужчина, я не міг запросити таку чудову жінку сюди до Буковелю. На початку нашої сьогоднішньої розмови я вам пропоную коротеньке бліц-інтерв'ю, на питання якого прошу вас давати коротку відповідь – так або ні. І все? Коротку відповідь – так або ні. Два варіанти. Ви готові? Звичайно. Налаштовані на розмову? Звичайно, я завжди налаштований. Політика – брудна справа? Так. Ініціатор створення Буковелю має гарно кататися на лижах? Без того не було б нічого. Так. Ви вмієте працювати в команді? Так. Поганий мир краще війни? Звичайно, так. Поганий мир краще війни. Краще війни. Я розумію, що це бліц. Але знаєте, як кажуть, будь-які навіть самі погані правила – це набагато краще, ніж безправ'я. А війна – це безправ'я. Ви любите зелень? Так. А укроп? Звичайно, це Українське об'єднання патріотів. Це не зелень, це не гроші, це не бакси. 5 грудня 16-й з'їзд Українського об'єднання патріотів «Укроп» проголосував за вас як свого представника на президентських перегонах 2019 року. До цього на внутрішньопартійних праймеріс вас підтримали у 24 регіонах України. Тож Шевченко йде у президенти. Чому? А щоб зробити життя інших людей таким же заможним, як моє. Щоб мені нічого не треба, я все маю. Як давно виникла ідея про те, щоб змінити? Так. Думаю, що вперше серйозно у 2012 році, потім у 2014 двічі здобув право на владу до Верховної Ради серед мешканців Франківська. Понад 40% голосів здобув, хоча об'єднувалися завжди всі проти мене. Але, як кажуть, я ніколи не готовий об'єднуватися з тими політичними силами, чи, можливо, з тими політиками, які були занадто довго при владі, 27 років. Отже, вирішив у 12-му, здобув право на владу у 14-му, ну і за 4,5 років, я думаю, що в штангу не дав, я думаю, що хай за мене краще мешканці Прикарпаття скажуть, чи був я ефективним політиком, чи можливо був таким самим, як всі решта, я не знаю, хай люди скажуть. Тож, «Країна гідності і правди», програма, з якою ви пройшли праймеріс і будете йти в президентські перегони, зміниться чи буде такою, як на початку? Безумовно, зміниться, тому що багато якихось рекомендацій отримав від громадян, людей, тому що і від журналістів, і від політичних діячів. Нема, знаєте, такої програми, яка була б ідеальною. Ідеальний тільки Бог, тому ми повинні прислуховуватись до людей і постійно вдосконалювати програму. І так само і стратегія розвитку будь-якої держави – це постійне вдосконалення. Але базис, ота саме першопочаткова стратегія, повинна бути змінитись. Сьогодні стратегія, як пограбувати український народ, а повинна змінитись на як зробити український народ заможним. От я би хотів, щоб кожна людина, яка живе навкруги, в першу чергу, безумовно, це представники українців, мається на увазі українського народу, всіх абсолютно мешканців, які тут живуть, які є громадянами України, які, можливо, навіть живуть за кордоном, щоб вони сюди повернулись, будували свою країну, але вони ніколи сюди не повернуться, якщо не будуть тут передумови, достойного рівня життя, достойного соціального забезпечення, достойних зарплат і пенсій. Ви можете назвати індекс щастя для українців? Сьогодні індекс чи складові – це скоріше всього, теорема. Тобто її треба доводити кожен раз українцям. Тобто кожен раз українці повинні доводити, що вони не дураки. Кожній владі, на жаль. І вони не можуть цього довести, тому що влада не є частиною того алгоритму. А, скоріше всього, ми повинні зробити спочатку з теореми, ми повинні довести і перетворити ту теорему, яку сьогодні доводять українці, в аксіому. Тобто та річ, яку не треба доводити, що українці – власники своєї країни. Що українці мають право жити в своїй країні достойно. Що українці повинні, напевно, що думати, коли обирати політиків. Якщо, припустимо, політики не гідні, вони повинні не перебирати їх більше. Оце мають бути все аксіоми. Поки що, на жаль, я це бачу теоремою. Українець обере свого очільника, лідера, заклеїти всю країну бікбордами. І, знаєте, я оце таку рекламу, таку маніпуляційну, я вважаю, що це такий новий, суперсучасний вид гречки. Просто з бікбордів
за украдені гроші нам дають ті меседжі, які, знову ж таки, як якась мета і надія нашого суспільства. Ну, знаєте, за 4-5 років свого правління нічого абсолютно не змінив цей чоловік і ця вся влада. А чому? Тому що вони є частиною тої влади, яка була 27 років. Вони були завжди при владі, вони корупційними зв'язками ніяк не можуть їх розірвати. Вони їх не розірвуть ніколи, тому що вони всі пов'язані і в тому одному болоті коперсаються. Коли я казав, що я у 12-му році прийшов, то я хочу сказати чітко ясно, що я ні з ким не зв'язаний, з жодними вузами, ні перед ким не маю жодних зобов'язань. Так само немає ніяких офшорних компаній, ніяких там вкрадених грошей українського народу. Все те, що мною здобуто абсолютно справедливо і чесно, і я точно можу поставити руку на Біблію, чи взагалі перед будь-ким, чи на будь-якому детектору брехні, я це зроблю, безумовно, перед виборами, можу сказати чітко ясно, що ніколи в житті хабарів не брав і не братиму. Угу. Ну тож ви говорите, що більшість старих політиків треба відправити на пенсію. А чим має відправити, як кажуть, одіти в наручники і м'яко сказала, повести пенсію до в'язниці. Ну як можна з ними м'яко? Ну а вони сьогодні зробили м'яке життя українському народу. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні відчуває себе захищеним в нашій країні? Та я вам хочу сказати, успішна людина не відчуває себе захищеною. Тому що рано чи пізно я піду також на пенсію, як пішла моя мати, батько. І такі, як Гонтарєва, Порошенко, візьмуть там, закриють з десяток банків, там, де, можливо, моє заощадження, чесно, зароблені будуть. І потім скажуть, що, ви знаєте, ну, там хтось винуватий, там, я не знаю, хтось там винуватий. І в підсумку я так само залишусь ні з чим, і буду десь там в мусорниках колупати, щоб вижити. Ну, скажіть, будь ласка, ну, в такій країні я хочу жити в майбутньому? А я хочу в такій країні жити, де, припустимо, і правди. Так, там, де гідно себе людина почуває, і, скажімо, вона відчуває, що до неї відноситься правдиво і справедливо. Отже, правдивість і справедливість через законність, через верховенство права. Сьогодні верховенство права не існує. Сьогодні правоохоронна система довбає, як кажуть, кожну людину, вимагає в неї щось, придумує, маніпулює, спекулює. І слава Богу, що ми здобули за ті всі роки, за часи того, як кажуть, злочинця Шапочника Януковича, і, можливо, за часи сьогоднішніх злочинців, і завдяки Майдану і тій Небесній Сотні ми здобули все-таки право на свободу слова. І я переконаний, знаєте, і навіть сказав на Погоджувальній раді, коли ота вся ситуація була з воєнним станом, я чітко ясно сказав, що сьогодні нам набагато важливіше почати процедуру імпічменту президента, будь-як, як її мають депутати всі зібратися і цю процедуру почати. Тому що я знаю і, напевно, що чуйка мене не підводить, що саме оцей воєнний стан – це була спроба військового перевороту в нашій країні. Оце я для себе зрозумів і усвідомив. Отже, як кажуть, не будемо про погане, не будемо про воєнний стан, і так всі про це говорять. Але хочу сказати, Путіну нічого не заважає напасти в будь-яку секунду на нашу територію. І воєнний стан буде чи не буде, значення немає. Ізраїль воює все життя, але ніякого воєнного стану там немає. А чим має зацікавити українців нове обличчя в політиці, тобто ваше обличчя? В самому початку світовій спільноті скажу, що перевірте всі кошти, які Шевченко теоретично міг би вкрасти, тому що всі кажуть, політики однакові. То коли я буду звертатись, щоб розкрили, припустимо, всіх наших політиків, в тому числі і Порошенка, я напишу, що перевірте, будь ласка, конфіскуйте майно, вніше конфіскуйте всі награбовані кошти, де б вони не були в світі, скажімо, Шевченка. Тому що нічого в житті не украв, нікого не пограбував. Отже, якщо в мене щось є награбоване, вкрадене, будь ласка, конфісковуйте. Але також хочу, щоб так само допомогли світова спільнота, допомогти нам повернути українцям кошти тих корупціонерів. Не так, як вони повертають гроші Лазаренка, 20 років вже, 200 мільйонів доларів. Це трохи кумедно виглядає, правда? Гроші знаходяться в Америці, вкрадені в Україну, 20 років ми суди, пересуди маємо. Я би зробив так. Я би сказав, окей, забирайте всі гроші наших корупціонерів, оспішіть нам гроші МВФ. І ті всі запозичення. І з чистого листа починаємо. Я думаю, що вони дуже швидко знайдуть гроші наших корупціонерів. І повернуть. Так, думаю, що ми їм не будемо віддавати жодні, як кажуть, ті всі гроші за запозичені. Тому що вони прекрасно знають, де гроші корупціонерів, і нічого не зробили, щоб сказати світовій спільноті, так, от, ці злочинці, що при владі, вони обкрадали державу, за них не можна голосувати, але вони живуть в демократичному суспільстві і поважають права і свободи громадян українців. Обрали чиновників, корупціонерів, пожинайте плоди.
Отже, ми повинні обрати тих людей, які будуть спроможні сказати світовій спільноті, що ми працюємо тепер не як розмінна монета, як якась, знаєте, об'єкт в стратегічній політиці третіх країн, а що ми є суб'єктом, ми є незалежним суб'єктом і про себе будемо говорити самі. І ми не є Європа, ми не є Україна, перепрошую, ми не є Україна, яка повинна бути підлеглою, припустимо, Московії, чи, припустимо, Америці, чи, я не знаю, Ізраїлю. Ми є Україна, яка підлегла, можливо, виключно одному чи одному єдиному господарю. Це українському народу. Все. Пане Олександре, ви вихідець з Коломиї. Європа, як кажуть, тут в городах майже. Да? От ви більше себе відчуваєте людиною світу чи українцем? Тільки українцем. Я ніколи себе не назву, що я людина світу. Як я народився тут? Я розумію, що я поважаю будь-яку людину, яка говорить, що вона космополіт, що вона там може жити в будь-якій країні світу. Ну чому я повинен бути кимось? Ви українець. Добре, тоді... Дивіться, я громадянин України і представник українського народу. Все. А український народ – це, ну, дуже широкі поняття. Ну, добре, тоді по-іншому. Друга після України – улюблена вами країна. Отак. Найперша єдина Україна, зрозуміло. Друга. Ну, я ніколи не був в Сінгапурі. Рівень, за яким живуть люди в цій країні. Я ніколи не був в Сінгапурі, але мені подобаються ті принципи. І те, що зробив той очільник, який був багато років при владі, і як він дійсно збудував самої депресивної країни з величезною злочинністю, з величезною корупцією, збудував дійсно економічне чудо. Безумовно, мені подобається, ну, скажімо, в культурному плані Європа. Не був ніколи, на жаль, поки що в Америці. Так, я думаю, що може колись і поїду, якщо буду мати нагоду поїхати. Ну так, я не дуже люблю сильно пересуватися. А чомусь якось так, знаєте, можу згадати в великому позитиві, в плюсі, як Україна, як країна, яка також зробила економічне чудо, це Об'єднані Арабські Емірати, Дубай, в першу чергу. Щоб, ну, кожна людина думає... Тобто є звідки щось взяти, та, ну, так? В Дубаї, знаєте, якщо хтось думає, що там є нафта, то в Дубаях нафти нема. Є в Абу-Дабі. Це інший Емірат. Тобто, просто настільки змогли залучити інвестиції, якось так спробувати розвивати туризм, що сьогодні вже туризм дає не менше, ніж нафта. Тобто, нові технології самі сучасні туди залучаються. Ну, якщо подивитись, на, припустимо, Емірат, який називається Абу-Дабі, якщо зрівняти з Дубаї, то в туристичному плані значно більш розвинутий Дубай. Набагато, в рази, там, в тисячі разів. Тобто багатий регіон, якби, не потребує якогось такого великого розвитку. Чому наша Україна десь відстає? Тому що, ну, у нас все є. Єдине, крім керівників, які хочуть просто не використати в своїх інтересах ті цінності, які має і український розум, інтелект, і, безумовно, ті всі корисні копалини. А, ну, наші чиновники просто хочуть, ну, якось так відчувають те, що належить українському народу по праву. І сама суть розвитку країни, права і свободи і в своїй країні, мати право жити достойно. Вони якось себе відчувають, що начебто то манна небесна якась на них падає, і кожен стає чиновником, і пальці розпальцовує, розповідає, що ти до мене не підходь, без хабарів не заходь. І знаєте, ну це не повинно так бути. Ну, перше, десь 10-20 топових чиновників поїдуть в КПЗ на довічне ув'язнення. Повірте, корупцію зламаємо дуже швидко. Всі решта потікають, але ми, знаєте, як колись... Тобто ви впевнені, ваш план має спрацювати? Безумовно. Коли знаходили злочинців в Ізраїль після війни, я думаю, що ми повинні знаходити навіть економічних злочинців у всьому світі. Щоб кожен наступний чиновник запам'ятав, що, що би ти не зробив, рано чи пізно до тебе прийдуть і спитають. Не так, як, знаєте, ЧК. Без вини звинуватив, призначив, розстріляв. Ні. Докази. Але швидкі судові процеси. Не так, що ті судові процеси повинні тягнутися десятками років. Я в першу чергу не говорю там якісь економічні сфери між підприємцями. Я говорю, в першу чергу, вони повинні самі розбиратися, господарські відносини. Я говорю, коли є чиновник в політиці, він не має права доторкатись до державної скарбниці. Крапка. Пане Олександре, ви людина впевнена і неодноразово не говорили. Впевнена, я не сказала, так. Ви людина впевнена. Просто люди деколи це змішують купу. Не один раз ви говорили про перемогу. Ви знаєте, хотіла запитати, все ж таки, кого ви вважаєте своїм головним конкурентом на президентських перегонах? Когось поставити з собою в своїй ваговій категорії, з яким можна потягатися? Ну, так. Ну, я б нікому не рекомендував зі мною ставати в якісь категорії, якось чимось там змагатись. Але для мене саме головна проблема – це є
байдужість і, можливо, так важкий на підйом український народ. Угу. Це, знаєте, щоб всіх під одну мірку, такі самі, як всі решта, потім нарікати, що все пропало. Оце оця байдужість, гнів і ненависть українського народу до всіх і вся. Безумовно, десь робота нашого естебліджменту політичного, вона, на жаль, такою, така, що навіть приклади, коли я їздив різноманітними містами, і коли я задавав, особливо пенсіонерам, коли я бачив, що до зали прийшла переважна кількість пенсіонерів, і коли я запитував людей, чи жили ви, чи почали ви жити краще за останні там 25 років, 10, 15, неважливо, тобто при Україні. І коли я запитував, чи жили ви краще при СРСР, прискорбно сказати, що вони піднімали руки, що вони набагато краще жили. І мали якісь соціальні гарантії. Вірно вас зрозуміла, ви конкурентів не бачите серед тих, хто йтиме на вибори. Я ж борюсь не з конкретними людьми, я борюсь з цілою системою. Угу. Я не хочу об'єднуватися з тими, що були 27 років при владі. Ну, гріш мені ціна, якщо я стану президентом і буду співпрацювати з тими самими, що грабували країну. На цьому тут сенсу ніякого нема. Я стану таким самим болотом. Мене вони втоплять в болоті. Я не буду об'єднуватися з ними. Та ви не складаєте враження такого, що можна потопити. А останнє питання, якщо можна. Так, пане Олександре, якби вас попросили заспівати або прочитати рядки, які найкраще характеризують вас як людину, що б прозвучало от зараз в цій студії? Не знаю, я в останній час щодня собі співаю пісню «Боже великий, єдиний, нам Україну храни». Безумовно, і на оновленій землі, врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Я вам дякую за розмову. Сьогодні нашим глядачам нагадаю, що ми говорили з народним депутатом України, з кандидатом на посаду президента від Українського об'єднання патріотів УКРОП Олександром Шевченком. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з нами і до нових зустрічей. Дякую вам. Дякую. Хай Боже збереже кожну людину, вашу родину, кожну родину в Україні. І всього доброго вашій студії. Дякую. Дякую. На все добре.